Насправді шлях Феодосія Гуменюка дуже цікавий. Він поїхав 75-го року, в 20-му столітті, поїхав навчатися в Ленінградську академію мистецтв в Радянському Союзі. Серед 350 претендентів, абітурієнтів, лише 28 обрали навчатися в цьому престижному на той момент закладі. І серед тих 28 був Феодосій Гуменюк. Проте він був дійсно справжнім українцем, не дивлячись на часи. В 1975 році Феодосій Гуменюк брав участь у виставці. Він представив полотно, на якому були зображені козаки. За це, за націоналізм, його позбавили ленінградської прописки. Але це, можливо, і добре. Чому він переселився жити у Дніпропетровськ, Дніпро? З того моменту він почав активно працювати в Україні. Але на той момент теж не дуже можливо було розвивати національну тематику, яка його дуже цікавила. Він обрав для себе тему «Історичний живопис», а саме 17-18 століття. Тобто саме період національної визвольної боротьби українського народу. Він просто в захопленні від середньовічного живопису України цього періоду. На нього впливали також і ранні італійці. Я коли навчався в Петербурзі, відвідував той музей етнографії народу СССР. І там десь понад 6 залів присвячених Україні, на першому поверху якраз. Там все є, вся наша історія, наш побут, наші звичаї, наші обряди там. Випадково я на стенді побачив там засушену камбала, вона така величенька. І на камбалі було зображено Спасителя, а на другій Божу Матір, так, чумацька ікона. Тобто чумаки ходили в Крим з цією рибою, і, може, в них і був це якийсь бізнес. Там сердечко, і в сердечку це постать. Мене це так зачепило, я так захопився. І я почав відтворювати вже в своїх полотнах, в графіці. Так. Ну і скажу такий епізод. Ми в Торонто зустрілися з Ільєнком Юрієм. Він коли побачив, його так захопило. Кінорежисер. Його так захопило це. І він почав малювати. Я, якщо намалював 20, то він 50. А потім я бачив, і інші художники перейнялися. Тобто те, про що я хотіла запитати, як живучи у Ленінграді тогочасному, в радянський час, як ви прийшли до української тематики? Щоб перейти до української тематики, це в мене був тривалий період навчання, нашої історії, наших звичаїв. А в тому Ленінграді досить було бібліотек, де можна було брати книги, які тут були заборонені. І Грушевського, Яворницького. І після закінчення навчання став питання, що робити далі. Я то все покинув академічне і почав займатися такими націоналістичними іскусствами, як мене звинувачували. Ага. То вірність Україні.